Дитячий садок номер 202 у Саксаганському районі відзначає золотий ювілей. 50-річчя заклад зустрічає не лише святковим концертом, але й педагогічними та оздоровчими досягненнями. У цьому закладі діють групи для дітей із вадами зору. Фахівці-офтальмологи діагностують проблеми та проводять кваліфікативну реабілітацію малюків. На ювілейне свято завітало чимало гостей. Звучали привітання і запевнення у подальшій підтримці. Пообіцяли, вже з приходом тепла розпочнеться асфальтування подвір'я дитячого закладу та під'їздів до нього. І наголосили, 202-й садочок має гарну репутацію в Кривому Розі. В районі, кажуть, у цих стінах виросли нинішні вихователі закладу. А ще саме у цьому садочку колись їли манну кашу керівники кількох підприємств району. Про таку спадкоємність говорить і керівниця садка-ювіляра. В нашому дошкільному закладі працювала і працюють гарна плеяда прекрасних педагогів, які своїми творчими здобутками примножують не тільки авторитет дошкільного закладу, а й зробили його цікавим як для діточок, так і для батьків. Мені дуже приємно сказати про те, що дошкільний заклад вихованці полюбляють, тому вони приводять сюди не тільки своїх діточок, а вже навіть своїх онуків. По порученню депутатов фракции «Политическая сила» «Оппозиционный блок» я пришел поздравить коллектив и руководство детского сада номер 202 с 50-летним юбилеем. Хотелось бы пожелать творческих успехов, долголетия этого учебного заведения, всевозможной поддержки со стороны родителей, со стороны спонсоров, меценатов и, конечно же, еще многих-многих выпусков детей.